Роком народження Тячева вважається 1329-й. Саме тоді в грамоті угорського короля Карла Роберта місто вперше письмово згадується. В контексті одержання статусу королівського з відповідними привілеями. Тячів відзначає 687-му річницю від дня народження. Вже четвертий рік поспіль урочистості розпочинаються з параду вишиванок. Парад вишиванок вже став у нашій країні своєрідним символом єдності. А в такий час вона дуже важлива як для міста, так і для країни. Взяти участь у ньому могли всі бажаючі. Приємно, що долучилися представники міської та районної ради, делегації з міст побратимів та учасники АТО. Щодо воїнів АТО, то їм була приділена особлива увага. Мер міста Іван Ковач подякував всім воїнам Тячева, а їх, до речі, близько 40 осіб, за їх неоціненний вклад в захист нашої батьківщини, за мужність і відвагу, проявлені в зоні АТО. Я маю велику честь сьогодні. Наше з вами спільне свято, свято народження нашого міста, вітати вас сьогодні в цій залі. Це свято було б неповноцінно, якщо б ми не відмітили серед усіх тячівців іменно ту категорію людей, яка з честю і добросовісно віднеслася до виконання того, що предписано кожному з нас, захисту батьківщини. Слова подяки, грамоти, а також матеріальні заохочення долучився до привітань героїв і народний депутат України Василь Петьовка. Ви будете від імені Василя Васильовича Петьовка, народного депутата, висловити вам щиру подяку за ваш подвиг, який ви скоїли, захищаючи батьківщину на сході України. Подякувати вам за те, що якщо б не було вас і багатьох тисяч таких, як ви, на сьогоднішній день невідомо, чи мали воно взагалі Україну. Щастя вам, здоров'я, успіхів і всього найкращого. Святкування Дня міста проходило на центральній площі і зібрало чималу кількість відвідувачів. Паралельно проходив ярмарок, де всі бажаючі мали змогу купити меду, бубликів та інших смаколиків. Тячівці з радістю ділилися емоціями від заходу. Просто тепер вийшли в город. У нас ми пенсіонери, та ми вже ж так на прогулянку. Прийшли подивитися на молодь і споминати молодість. Святкуємо День міста. Дуже цікава була програма «Таланти». Виступали учні, ми теж виступали з нашої школи. Я на горці каталася і на качелях. День міста прекрасний. І, звичайно, не обійшлося без гала-концерту за участі заслужених артистів України. Хедлайнером свята виступив переможець телешоу «Голос країни 2» Павло Табаков. А фінальним акордом свята став феєрверк. Святковий концерт та феєрверки організовані за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.